Він забирає її о третій. Вона в зеленому. Дотики випадкові спалахують, ніби іскри між рукавами, і сонце прямо над ними і лється крізь дах засклений. Після довгого січня в лютому вже шалений, ніби потік між високими берегами. День зсередини блакитний і білий, очікування у нього в колінах. Про що він думає? Про її запахи, плечі, зап'ястя. Вона весь час стягає сукню понижче, ніби дитина, а сукня розтягується на грудях, і вони сміються постійно, авансом ковтаючи примітивне щастя залишатися поруч. Він помічає лише червоне, її помадою, нігті, знаки заборон і обмежень датчик ремені в чоботи жінки на переході, котра стоїть і вагається, чи чекати, чи бігти, притискаючи пальто до себе на вітрі ліктями, коли Ауді вилітає на переріз Тойоті. Краплі скла блакитні і білі, ніби приплив у Брельський, вибухають навколо них і сягають самого серця. Все стається настільки повільно і так невимовно близько, і вона тонка і легка, склом і зимовим світлом пронизана, ніби все ще сміється. Він встигає подумати: «Господи, прослідкуй, щоб лише дорослі», і побачити, як сполохана зграя чорними цятками наповнює небо рясно, і як танцюють, сплітаються у повітрі яскраві пасма її волосся. І все те життя, котре із ними не відбулося, відбувається одночасно.